найкращі вітання. Сьогоднішня тема знову приурочена осінньому саду. Так як і наше життя, хоча ми його проживаємо, але ми проживаємо кожен рік. І здається, що ми живемо тим повноцінним життям, яке повторюється з дня в день. А з другої сторони, кожного року в нас завжди відбуваються якісь зміни. Так і в наших садах. Якщо ми маємо ділянку, і на нашій ділянці є сад, то приходить осінь, і знову приходять наші думки про те, як покращити сад і що з ним зробити. Дуже важливо в цей період часу, якщо вас надихає сад, якщо він дає вам натхнення, сили, смачні плоди і гарний урожай, то, звичайно, є зміст подумати і розширити асортимент тих дерев, які плодових дерев і кущів, яких ще вас немає на ділянці. Але якщо вже у вас є дерева і повністю вся ділянка засаджена, то ви тоді просто дбаєте про ваших улюбленців на своїй земельній ділянці. І насправді осінь – це старт і початок нового сезону. Не весна, а саме осінь. Адже від того, що ми зробимо восени, залежить урожай, який буде на наступний сезон. Звичайно, що багатьом здається, що зібравши урожай, ми можемо відпочити. І тільки коли приходить весна, коли з'являється в нас нове бажання і натхнення щось посадити і посіяти, ми тоді стрімголом біжимо у сад і думаємо про те, а що ж зробити, коли з'являється та чи інша проблема. Я пропоную підійти до цього по-інакшому. І враховуючи те, що ми можемо вже підвести підсумки сезону 2023 року в наших садах, а також з цією ж метою ми зараз готуємо осінній випуск Дивоземлі, який називається «Мій прекрасний сад», я хочу так само висловити деякі гарні фрази, які, надіюсь, надихнуть і вас. «Садівництво є найчистішим з людських задоволень» – Френсіс Бекон. Або, наприклад, Томас Беррі в свій час також сказав про сад. Вирощування саду дає нам живу причетність до найбільших таємниць світобудови. Тому що те, що відбувається в малому просторі, відбувається і в великому. І як ми відносимося до своєї ділянки, до своїх рослин в саду, від цього залежить і те, наскільки покращується світ навколо нас. І я пропоную також, якщо вже ви плануєте розширити асортимент рослин у ваших садах, то, звичайно, зробити це не весною, а восени. Ми завжди говоримо про те в клубі, що осінь – це дуже важливий період для того, щоб посадити нові плодові кущі і дерева. Які причини для того, щоб саме восени зробити свій вибір? В першу чергу, це те, що в нас є досить довготривала осінь. І ми можемо висаджувати довгий проміжок часу ті дерева, які хочемо поновити на нашій ділянці. Тут все залежить від погоди. Дуже часто немає прив'язки до того, в який період треба завершити висадку дерев. Все залежить від того, яка у нас осінь. Якщо у нас осінь тепла, якщо у нас достатньо вологи, то інколи це може тягнутися навіть і в жовтні, і в листопаді. Ми навіть можемо висаджувати в грудні, тому що ми припиняємо висадку дерев після того, як промерзає верхній шар ґрунту. Поки в нас сприятливі умови, ми можемо спокійно висаджувати дерева і кущі, і це буде краще рішення, чим робити це весною. Друге, те, що треба врахувати, це те, що восени є великий асортимент найрізноманітніших саджанців, тому що розсадники, які цим займаються, вони, звичайно, що вирощують і восени пропонують найбільший вибір. Ви можете вибрати саме ті сорти, саме ті види, які цікаві вам. Весною ж, навпаки, ми тільки пропонуємо те, що залишилося в розсадниках, і крім того, ми не завжди знаємо, яка якість саджанців, як вони зберігалися, наскільки вони добре перезимували, чи були створені для них належні умови, чи не пересихала коренева система, чи належно за ними доглядали господарі в розсадниках. Тобто тут є багато чинників, які вже погіршують якість саджанців.
Також хочу наголосити на тому, що весною, якщо ми садимо дерева, весна буває різною, і посадка може відтягнутися на період, коли рослина, здається, що тут було ще холодно, що були несприятливі умови, а в якийсь період вже настільки швидко появляється тепло, що рослина навіть не встигає адаптуватися. Корнева система рослини, вона не встигає добре прижитися, і, звичайно, що затримується сокорух, не розпускаються бруньки, немає приросту дерева. І ви бачите, що все саджанці виглядають значно гірше, чим би вам хотілося. Крім того, якщо врахувати весну 2023 року, то вона була надзвичайно важка, холодна, довготривала, з затяжними дощами. І це означає, що в такий період так само саджанцям в таких стресових умовах приживатися набагато гірше. З осені, якщо ви садите дерево, то, звичайно, що в цей період коренева система встигає приживатися, і дерево весною вступає в ріст саме тоді, коли йому потрібно. Я хочу ще сказати про те, що дуже важливо ще знати, як правильно посадити дерево. Найпоширеніша помилка – це та, що дерева садяться дуже глибоко. Ні в якому разі цього не можна робити, тому що придбавши прекрасний якісний саджанець, чи груші, чи сливи, чи абрикоси, чи персика, якщо ви посадите заглибоко дерево, то це означає, що ви заглибите кореневу шийку, і дерево розвиватися не буде так, як потрібно. Воно і не помре, але разом з тим і не дасть вам очікуваного урожаю. Тому тут дуже важливо врахувати правильність посадки. Для цього ви, коли готуєте яму, то, звичайно, що даєте ґрунту більше і однозначно, що враховуєте те, що коли ви саджанець поливаєте, що іде поглиблення самого деревця, яке ви садите, і це означає, що вже заглиблюється і коренева шийка. І це потім відображається на подальшому розвитку дерева. Але якщо ви хочете розширити асортимент рослин в саду, то вам необхідно обов'язково проаналізувати, які у вас ґрунти. І весна 2023 року якраз оголила всі проблеми, які у нас виникають у нашому регіоні. В першу чергу це те, що коли у нас велика площа суглинистих земель, які утримують вологу, але не дають достатньої кількості кисню для кореневої системи, це означає, що молоді саджанці, які ви садите, вони просто задихаються, вони не приживаються так, як треба, і ця недостача кисню потім впливає на розвиток самого дерева. Тому, якщо ви проаналізували, які саме у вас ґрунти, то обов'язково для посадки дерев на суглинистих ґрунтах треба зробити, наприклад, досить глибоку яму. Це можна робити десь і на 80 сантиметрів, і на дно ями давати біля 30 сантиметрів дренажу. Для чого? Для того, щоб вода, яка потрапляє, по-перше, не застоювалася в кореневій системі, раз, а по-друге, корінь, який розвивається, він мав достатню кисню і міг спокійно отримувати все, що йому потрібно. Коли ви сформували таку яму, обов'язково її треба наповнити ґрунтосумішшю, яка містить в собі, наприклад, річковий пісок. Ви можете додавати так само достатньо органіки у вигляді перепрівшого компосту. Дуже добре, якщо ви додасте ще інші складники, можна навіть дрібний гравій додавати для того, щоб все ж таки коренева система добре розвивалася і дерево добре і прижилося, і потім гарно вам плодоносило. Крім того, коли ви садите на суглинистий ґрунт дерево, обов'язково потрібно додавати ще такі складники, які допоможуть потім цьому дереву адаптуватися і дерево це підживляти. Саме коли пройде перших 3 роки, уже дерево буде набагато легше адаптуватися на вашій ділянці, і воно покаже набагато кращі результати. Для зерняткових це не є проблема. Наприклад, якщо ми говоримо про яблуні, груші, перших 3 роки, якщо дерево прижилося, воно вже досить добре розвивається. Але такі
дерева, як персики, абрикоси, тобто кісточкові, вишні, вони дуже реагують на надмірну кількість вологи. І в нашому випадку це дуже важлива рекомендація, тому що досить часто зустрічаються саме суглинисті і глинисті ґрунти. Коли ми садимо молоде дерево, ще одне, що нам потрібно врахувати, це обов'язково дати йому опору. І ця опора допоможе в тих випадках, коли у нас бурі, вітри. Тому що коли розгойдується деревце, це означає, що підривається коренева система, і дерево так само не приживається так, як би нам хотілося. Опора дає йому можливість розвиватися так, як потрібно. Крім того, нам, піджививши дерева, треба врахувати, що наступних 3 роки ми так само кожного року обов'язково стежимо за молодим деревом, слідкуємо за тим, щоб не було хвороб і шкідників, і також підживляємо ці дерева. Слідкуємо за тим, щоб обов'язково був приріст. При посадці дерев нам треба врахувати, які саме культури ви садите. Якщо це теплолюбиві, наприклад, це персик, абрикос, хурма, зараз в нашому регіоні так само досить часто трапляється вже цей вид дерев плодових, то обов'язково посадивши дерево, якщо ви робите це восени, то треба дати навколо 3 кілочки і обгорнути або агроволокном, або, можливо, плівкою, і дати ще, можливо, всередину кукурудзиння, тобто таким чином утеплити цей саджанець, щоб він добре перезимував. Наш регіон, як показують останні роки, досить сприятливий стає для вирощування таких культур. Одна проблема – це є надмірна кількість вологи і суглиністі ґрунти. Тому, правильно посадивши дерево, ви зможете отримати прекрасний результат і забезпечивши в тому числі більш кращі умови, там, де у вас є затишне, спокійне місце, де немає вітрів, в таких умовах ці дерева будуть гарно плодоносити і давати прекрасну віддачу. Також я, звичайно, вас хочу зорієнтувати на те, що в 15 хвилин важко розповісти про те, що треба врахувати для наших дерев і для нашого саду. Тому з цією метою, проводячи в цьому році курс для підтримки наших членів клубу, називається «Мій прекрасний сад», ми звернули увагу на те, що є багато питань, які обов'язково потрібно висвітлювати. Чому? Тому що сади, не звертаючи увагу на ті чи інші проблеми, вони не можуть плодоносити, і в кожного, хто не бачить результатів, виникає почуття розчарування. Тому в цьому році було прийнято рішення про підтримку наших учасників, і цей курс дав прекрасні результати, тому що ми могли через наших консультантів, спеціалістів надати професійну якісну підтримку в по тих проблемах, які в саду були. І ці підсумки сезону ми опублікували в нашому осінньому випуску «Дивоземля», який називається «Мій прекрасний сад». Цей випуск досить швидко буде можливість у нас в клубі придбати, і це дасть вам можливість якраз проаналізувати, що потрібно виправити в вашому саду і що зробити восени, а потім як доглядати за садом весною. Одна з проблем молодого саду, на яку ще також треба звернути увагу, якщо ви вже сад посадили, звичайно, це профілактична обробка дерев восени. Тому що якщо ми реагуємо на те, що вже виникла проблема, то це означає, що ми запізно на неї реагуємо. Завжди треба профілактичну обробку робити саме в цей період. І молоді дерева обов'язково це так само потребують. Тому в даному випадку ми рекомендуємо безпечні технології, які допоможуть вам зменшити популяцію шкідників і разом з тим забезпечити здоровий розвиток ранньою весною і протягом цілого сезону ваших улюблених саджанців. Тому я запрошую, звичайно, вас в клуб. І сподіваюся, що це завжди буде давати вам натхнення, враховуючи те, що роблячи кроки для створення здорового, прекрасного саду, ми таким чином створюємо навколо себе середовище, в якому
ми, спостерігаючи за цими рослинами, за різними формами, за різноманіттям квітів, листя, різних урожаїв, смаків, відчуваючи різний смак, ми, звичайно, що цим славимо нашу землю, славимо Творця. І я запрошую вас в цей прекрасну подорож, де ви зможете з традиційного землеробства побачити, яким чином працює землеробство, в якому рослини займають своє прекрасне місце і радують нас цілющими, смачними, багатими урожаями.